Місто Альсмір, передмістя Амстердаму. 9:30, вечір, а на вулиці людей немає. Можна знімати фільм у жанрі «Життя після людей». Всі або по домам, або по барам сидять, на вулиці ні душі. Ви зможете жити в такому будинку, де вікна просто виходять на вулицю, і кожен перехожий зможе заглянути в нього? В Голландії ж це традиція. Ніяких парканів, широкі вікна з відкритими шторами. Як кажуть місцеві, широкі незашторені вікна пішли з тих часів, коли Голландія ще була морською країною. І моряк, коли йшов в далеке плавання, залишав дружину вдома, і відкриті штори, відкриті вікна означали, що вона нікого не привела до себе в гості.